Вільнянські лікарі шоковані. За останню добу до них звернулися відразу п'ятеро людей. Усіх в одному і тому ж місці покусав бродячий пес. Такого не пам'ятаю. За свої скільки років я працюю тут. Около 15 років, то есть це перший такий случай. Усі постраждалі потрапили до лікарні з-під місцевого магазину. Саме там на них і напав пес. У людей розцарапані та покусані ноги. Кожу прокусили, штани прокусили, все як іспух получили. Але вона просто на мене біжала. Вот. Я, конечно, была в шоке. Розцарапала до крові, і вот это вот самое было страшное и обидное. Четверо жінок і дитина, 12-річний підліток, стали жертвами оскаженілого собаки. Та всі вони кажуть, насправді покусаних більше, просто не всі звернулися до лікарні. Кусила собака, яка там бігала без хазяїна. Вона ще на моїх очах кусила чоловіка. За мною йшла жінка, вона бросилась ще на неї. Слышу крик, теж кричить. Іспугалась і вторая жінка. Лікарі припускають, така агресія собаки може свідчити про те, що у неї сказ, тож всім постраждалим без винятку колють антирабічну сироватку, бо сказ – смертельна хвороба і ліків від неї не існує. Опасність – це інфіцірування навіть через легке ранення, попадається слюною вірус бешенства і потім відбувається зараження. Якщо нічого не предпринимати, собака окажеться бешеною, то вполне вероятно в віддалені сроки може наступити смертельний суд. На місці, де на людей напав пес, дуже людно. На майданчику мами гуляють з дітьми. Страшновато, ну а гуляти треба з дитином. Я не знаю, я, мабуть, буду дитина хватати, але найголовніше – дитина. Звісно, страшно. Да ви що, я сама собаку взагалі боюсь. А якщо ще діти маленькі? Просто за магазином натрапляємо на схожого за описом пса. Місцеві кажуть, собак тут повно і ніхто їх не відловлює. Ну, бігайте, бігають. Страшно. У місцевій ветеринарній службі можуть дослідити пса, тобто встановити, чи є у нього сказ, або в разі необхідності зробити щеплення. Не знають лише головного, то собаку відловить. А це ви займаєтесь уже, виясняєте, в МЧС, в районній раді, в городській раді. Существують определенні служби. На кого сьогодні возложена ця обов'язаність? Нам не доводять. Чому пес-агресор і далі гуляє вулицями? Йдемо з запитанням до міської ради, але чиновники одразу перекладають з себе відповідальність. Ми можемо тільки письмово, постійно, в усній формі повідомляти МНС, районний відділ, міліполіції нинішньої, вони повинні реагувати відповідно. Вирушаємо до рятувальників, але ті завертають нас назад у мерію. Мовляв, собаки – не їхня парафія. Всі коментарі повинні бути у мерії, які чомусь направили до нас. Вам потрібно звернутися в мерію, в органи місцевого самоврядування. Ну а поки одні чиновники кивають на інших, оскаженілий пес шукає собі вже нову жертву. Адже боятися йому в цьому місці, ймовірно, нікого.